dragi prieteni, stimați colegi, sunt onorat să fiu astăzi în Parlamentul al Republicii Moldova. Sorry, but now I'll ask to use the headphone. Вельмишановний пане голово, дорогий Ігор, шановні депутати парламенту Республіки Молдова, насправді для мене сьогодні велика честь виступати тут перед обранцями молдовського народу у вищому законодавчому органі вашої країни. Понад 20 місяців Україна живе в реаліях широкомасштабної агресивної війни з боку Російської Федерації, але захищає своє право на існування і своє право на цивілізаційний вибір. Весь цей період ми відчували і продовжуємо відчувати підтримку дружньої сусідньої Молдови. Невеликої країни, але з великим серцем. Громадяни Республіки Молдова виявили справжню любов до свого ближнього. Багато з них так чи інакше були залучені до допомоги України і українцям у цю лиху годину. Низький уклін і щира вдячність усьому народу Молдови за те, що з першого дня війни ви відкрили свої кордони і домівки для десятків тисяч українських жінок і дітей, які рятувалися від російського терору. Тому від імені українського народу я хочу скласти слова щирої вдячності кожному з вас, представники великого і незламного народу. Спочатку війни на фронт пішли і громадяни України, які мають молдовське коріння. І одним з них це був уроженець Кишинева і герой України Олександр Мацієвський, який перед тим, як його життя обірвали російські кулі, вигукнув «Слава Україні!». Вічна йому пам'ять, і такі воїни, як він, захищають нашу і вашу свободу на фронті. Вони розуміють, що це наша спільна війна. Спільною буде і наша перемога над агресором. І хоча жорстока війна триває, ми кожен день мріємо про всеохоплюючий і справедливий мир, а не про замороження існуючого становища на полі бою. І ми розуміємо, що припинення вогню без повного виведення російських військ і озброєння з усієї території України створить лише тимчасову паузу у війні. І вона, безперечно, буде використана агресором для відновлення та накопичення сил і для ще більш потужного наступу на нашу територію у майбутньому. І якщо ми раптом замінимо потворну реальність війни іншою потворною реальністю окупації та назвемо це миром, то ми не вирішимо цю проблему. Ми тільки поглибимо її. Ми передамо цей обов'язок на плечі наших дітей і онуків. І ви пам'ятаєте, що у 1945 році настав справжній мир не тому, що вільний світ припинив себе захищати, а настав тому, що зло було переможено і зло було покаране. Вибір України очевидний. У нас немає іншого варіанту для збереження незалежності нашої держави і захисту існування українського народу. І ми щодня, крок за кроком, торуємо складний шлях до нашої мети. Російські окупанти повинні назавжди піти з нашої землі.
а територіальна цілісність і суверенітет нашої держави повинні бути відновлені. Шановні друзі, ми ж розуміємо, що тільки так ми можемо відновити повагу до принципів статуту ООН та повернути заснований на правилах міжнародного права порядок. Наближаючи цю мету, Україна пропонує світові політичний шлях до неї. І цей шлях – це є формула миру, яку запропонував президент України Володимир Зеленський. Ми вже зараз бачимо, як вона все більше здобуває підтримку і поступово набуває глобального характеру. Проведені останнім часом міжнародні заходи продемонстрували, що все більше і більше країн та інституцій з усіх куточків світу розуміють важливість та нагальність нашого мирного плану як безальтернативного шляху до завершення війни. Водночас імплементація формули миру спрямована не лише на повне та безумовне відновлення територіальної цілісності у міжнародно визнаних кордонах. Вона має забезпечити консолідацію зусиль для вдосконалення вже існуючих механізмів, які існують в Організації Об'єднаних Націй, і шляхом імплементації статуту Організації Об'єднаних Націй. І досягнути цієї мети – це ключовий елемент пункту 5 нашої формули миру, робочу групу, щодо якого я маю честь координувати. Нашою подальшою метою є організація глобального саміту миру на рівні глав держав і урядів, а також керівництва міжнародних інституцій. Ми переконані, що саме цей саміт стане важливою точкою відліку для практичної реалізації цієї формули. І я хочу тут подякувати Молдові за підтримку формули миру, де додаткове свідчення, і це додаткове свідчення того, що ви вірите у нашу спільну перемогу, яка стане і перемогою Молдови. Дякую вам, шановні депутати парламенту Республіки Молдова, за засудження воєнних злочинів, злочинів проти людяності, які вчинені Росією на території України, зокрема і за ухвалення дуже важливої декларації у листопаді минулого року про засудження Голодомору 1932-1933 років як геноциду українського народу. Саме в цій декларації ви висловили велику солідарність з українським народом. І буквально декілька днів тому Україна відмічала страшні роковини, 90-ті роковини цієї трагедії. І ваш голос був один з тих потужних голосів, який доєднався до засудження злочинів сталінського режиму. А значить і до засудження тих злочинів, які вчиняються сьогодні. Тому що нічого не змінилося, друзі. Вони продовжують використовувати ті самі методи, вони продовжують використовувати голод як зброю. Вони продовжують здійснювати все для того, щоб добитися свого. Але я переконаний, що разом з такими друзями, як Молдова, ми ніколи не дамо їм цього здійснити. І вбивці за злочини, і вбивці та злочини завжди повинні пам'ятати про невідворотність і неминучість покарання. Шановні колеги, український народ історично був, є і буде частиною європейської цивілізації, як і народ Молдови. І саме тому сьогодні українці зі зброєю в руках захищають ці цивілізаційні цінності. І це додатковий аргумент для того, щоб Україна і інституційно була інтегрована в європейську і євроатлантичну спільноту. І я дуже радий, що на цьому шляху Україна і Молдова крокують разом. Я сподіваюся, що в європейських інституціях усвідомлять, що без наших країн об'єднана Європа буде неповноцінною. Тому що ми не просимось в Європу, ми з вами повертаємось до нашого європейського дому. Тому, шановні колеги, насамперед я хотів би привітати вас з ухваленням рекомендацій Європейської комісії щодо відкриття переговорів про вступ до ЄС з Україною і Молдовою. І ця рекомендація Єврокомісії є одним з важливих етапів для нашої
майбутньої спільної європейської історії. І це стало знаком визнання того, що і українці, і молдавани є великими складовими європейського народу. І ми переконані, що і Україна, і Молдова за всіма критеріями повинні бути в Європейському Союзі. І я впевнений, що Європейський Союз не буде ніколи повним і успішним без наших країн. І нинішній розвиток подій доводить безальтернативність консолідації Європейського Союзу як вищої форми єдності країн Європейського регіону, взаємопідтримки та допомоги. Тільки цей шлях дозволяє європейським націям відчути спорідненість, побачити і позиціонувати себе як цивілізаційний полюс. І попри триваючу війну, ми сьогодні готуємося до відбудови України, до ліквідації наслідків того, що принесли російські загарбники нашим містам і селам. І я запевнюю вас, що Молдова могла б стати учасником, одним з хабів цього амбітного проєкту регіонального масштабу. І це було б солідною базою для розвитку наших спільних двосторонніх відносин. У такий спосіб ми з вами разом писали свою майбутню історію, яка б ще більше об'єднала наші сусідні і, головне, дружні народи. І як майбутній міст через Дністер, поблизу населених пунктів Ямпіль і Косовець, будівництво якого вже розпочинається. Шановні друзі, на завершення я хотів би побажати вам успіхів у вашій відповідальній законодавчій діяльності на благо молдовського народу і забезпечення територіальної цілісності і суверенітету Республіки Молдова. Я хочу сказати кожному з вас, що парламент України, Верховна Рада України, народ України завжди буде пам'ятати то добро і ту допомогу, яку ви зробили для України. І ми будемо крокувати з вами разом на всіх щаблях. Слава Україні і слава Молдові!